вороняться горді, славу твої кручі, ще синьої річки збуруне на гладь, та вже проминув тебе птахом летючим твій час, твій останній попереду. Високе, ще небо глибоке, ще серце замало, грудей не пірве, урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве. Відслонився без окрай чужини, і в жалощах вникне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай. Український письменник, він як представник поневоленої нації, він часто брав на себе ще й роль проповідника. Придивляйся до рук своїх, придивляйся. Вони пам'ятають звичку твого батька, що мислити вмів навіть мозолями, пускати кулаччя при зустрічі з кривдою. Наша література робила величезний вплив на національну свідомість і саме в духовному плані. Ці письменники були так чи інакше на якихось демократичних чи націоналістичних позиціях. Очевидно, що всі вони підтримували ідею незалежності, всі за неї виступали. Багато хто з них брав участь в політичних рухах, політичних партіях чи в інших якихось там громадських заворушеннях, які були останні роки 80-х і на початку 90-х років. Тому що так чи інакше, ну, малося, як само собою зрозумілим, те, що якщо ти пишеш українською, говориш українською, ну, то ти от маєш виступати за незалежність. Після проголошення незалежності почали активно видаватися до того заборонені твори українських письменників – Івана Багряного, Олени Теліги, Євгена Плужника, Миколи Хвильового та інших. Друкуються журнали «Київська старовина», «Літературно-науковий вісник». Українські читачі нарешті дістали змогу познайомитися із творами письменників-дисидентів – Василя Стуса, Івана Світличного, Євгена Сверстюка та інших. Диво моє з очима сонця і місяця, кінь мій крилатий, припнутий до горла твоїх золотарих бань, стяг у руці вогненний, дніпровнім блакиттю поміститься, з усіх колосків буйно сонця, снопе золотий, встань. Коли асфальт пробиває конвалія, уявляєте собі, ця маленька, тоненька, тендітна істота, яка зветься ця біла, біле диво пробиває з землі, то уявляєте, через яку товщу їй треба було пройти. І по праву перше слово привітання від імені української інтелігенції було надано автору собора. Дорогі депутати і гості, вельми шановний президенте Незалежної України, те, що сталося в році 91-му назавжди війде в історію нашого народу. І першими політизувались, не літературизувались, а політизувались справді письменники. І тоді, коли десь в Прибалтиці там ми почули, що там є їхні фронти, вони почали організовувати. Найперше, я хотів би просто нагадати, що в цих стінах, в яких ми з вами сьогодні розмовляємо, саме в цих стінах народилася перша опозиційна політична, серйозна політична сила. На партійних зборах Київської письменницької організації народилася ідея створити
Вона називалася тоді так «Народний рух України за перебудову». Громадянського суспільства не було, спілка письменників була організацією, от реально вона була єдиною організацією, закону про створення так званих неформальних організацій ще не було. Це була от легальна під дахом ще радянської держави, легально дозволена організація, яка тим не менше всередині себе була налаштована, от те, що називається націонал-демократично. Але КГБ ж то працювало, воно ж мало свої контакти по всіх організаціях, і вони догадувалися, що є ці сили, які хочуть щось таке проти них робити. І ясно, що це можна було тільки зробити тоді на підтримку партійної енергії Горбачова. Коли Горбачов сюди приїхав, от через Бориса Олійника ми передали записку через дружину Горбачова, що письменники хочуть зустрітися з ним. І виявляється, що ця записка подіяла, і ми зустрілися. І ми вперше письменники були у кабінеті Щербицького. Товариші, ви зібралися на свою творчу письменницьку нараду через 3 місяці після 27-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу. З'їзду, який став визначною подією в історії нашого суспільства і всього прогресивного міста. Тоді вірші були в тому, що ми робили живе життя, ми займалися політикою, ми займалися тим, щоб виникла українська держава, як то кажуть. З цього що не було, це все ж треба було зрозуміти, в який спосіб і як. В першому скликанні Верховної Ради, демократичному скликанні, де люди обирали, вже не призначали депутата, а обирали його, ми мали, якщо не помиляюся, здається, 26 чи 27 членів спілки письменників. Старші літератори там, значить, виступали на мітингах, а потім з тих мітингів на простець пішли у Верховну Раду. Верховна Рада тоді ще була, ну, ніби своєю і теж ніби демократичною. Вони ще не під'їздили до неї на чорних лексусах, і вони не купували майбахів, а вони ще в потертих костюмчиках, вони, значить, мешкали в готелі Київ, вони ще в потертих, заяложених костюмчиках, тих самих, от обвислих на колінах штанях, розумієте, про які я писала приблизно в той самий час у польових дослідженнях з українського сексу, так, от десь там терлувалися, п'ючи дешеву каву і паперових стаканчиків, і це все направду мало в собі ось цей якийсь аромат, знаєте, цієї оксамитної революції. Радісна подія буває перетворюється в трагічну. Премію за поета Василя Стуса одержала його вдова. Не дожив до цього радісного дня Володимир Костенко, один із авторів сценарію фільму «Пізнай себе» студії «Укркінохроніка». Слава Богу, композитор Юрій Мейдус, поет Іван Дзюба стали лауреатами за життя. У 1992 році Кабінет міністрів України затвердив новий склад Комітету з присудження державних премій імені Тараса Шевченка. На відміну від попереднього, куди входили переважно компартійні функціонери, до нього увійшли провідні діячі культури – Олесь Гончар як голова, Юрій Мушкетик, Іван Драч та інші. Першими лауреатами Шевченківської премії Незалежної України стали в'язень сталінських концтаборів – Борис Антоненко Давидович, посмертно, видатний письменник, емігрант, автор першого у світі широкомасштабного роману про злочини тоталітаризму, Сад Гециманський, Іван Багряний, теж посмертно, дисиденти Ігор Калинець, Тарас Мельничук, а також Павло Мовчан, літературознавець Микола Жилинський та інші. Ця література і розстріляного відродження, особливо ця праська школа, такі постаті як Маланюк, той таки Багряний чи Улас Самчук, вони в цей час їх почали видавати, і вони заповнили оцю прогалину, вакуум, який утворився у нашій тут вітчизняній літературі. Це те, що буквально виплеснулося сюди до нас в Україну, виплеснулася та література, яка ще була донедавна, була така підпільна, тобто під полою, під столом її, скажімо, читали. Це і «Жовтий князь», це книжка про Голодомор.
вона прийшла сюди, її вже можна було вільно читати, не боячись, що тебе там, значить, візьмуть за горло там або що. Незалежна Україна вдруге нагороджувала державною премією імені Тараса Шевченка представників творчої інтелігенції. Нових лауреатів вітав голова Шевченківського комітету Олесь Гончар. Він підкреслив величезне значення цієї нагороди, бо Шевченкове слово завжди випромінювало життєдайну енергію. Випромінює її і в наші часи. І тільки вбогі душі можуть не відчути дії цього могутнього енергетичного джерела. Але Україна його відчуває. І ця нагорода ні від яких політичних вітрів не втратить свого значення. На початку 90-х років наша література опинилася в стані певної розгубленості. З одного боку, було вже дозволено писати все, що ти хочеш. Цензура абсолютно щезла. І тут багато літераторів, треба сказати, теж розгубилися. Коли ти звик працювати в певних рамках і сидів туди внутрішній цензор, то коли кажуть, що пиши все, що ти хочеш, і ці обшири розширюються до безмежності, звичайно, тут багато хто розгубився і не знав, що йому сказати далі, про що писати. Чим відрізнялася от література після незалежності від тієї радянської літератури? Продовж 90-х років, скажімо, до тих, хто йшов в політику, ставлення було таке поблажливо-зневажливе, бо йшли якраз ті, хто не вмів нічого іншого. Навіть письменники? Ті, хто вмів. Абсолютно справедливо, і письменники в першу чергу. Як сказав один із цих інтелектуалів цього самого покоління наших батьків, що біда, мовляв, із цими самими письменниками і поетами, вони всі, коли пішли в Верховну Раду, всі катастрофічно подурнішали. Нам не потрібно сьогодні обурюватися, що молодші не все сприймають у нас. Ми для них уже, я розумію, що ми то розуміємо, що ми причетні до проголошення незалежності. Ми проголошували цей акт, ми за нього голосували і тому подібне. Але ми для них вже виглядаємо в певній якійсь, у певній системі ортодоксами. І це абсолютно нормально. І це треба, на це не треба ображатися. Вони інші. Єдине, що ми можемо мати до них яку претензію, приходьте і робіть краще від нас. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово мав бережає і пам'ятає, складно уживатися щодня з капіталізмом із народним і народним видатним алкоголізмом. Нам здавалося, нами відчувалося, що справді от читача в 90-х роках є певний запит. Запит цей був і на героя, та тобто герой мав бути якийсь новий, він мав відповідати тим реаліям, які навколо розгорталися. І на нову літературу, на нову мову, тому що, очевидно, одна із проблем української літератури всіх часів – це відсутність адекватної мови. Та, мови міста, мови, скажімо, там, молодіжних чи якихось субкультурних середовищ. Це те, чого не було, скажімо, в українській радянській літературі. Петро Ленц. Надалі в цьому тексті Дон Педро. І я схиляємося над мапою Берна. Проте ви ще не знаєте, хто такий Дон Педро і як він виглядає. Однією з особливостей творчості українських поетів 90-х та 2000-х стало застосування мультимедіа та перформансів. Так Юрій Андрухович виконував свої вірші разом із гуртом «Карбідо», а Сергій Жадан разом із гуртом «Собаки в космосі». Було утворено численні літературні групи, такі як «Музейний провулок 8», «Пропала грамота», «Нова дегенерація», «Червона фіра», «Творча асоціація 500», «Орден чину ідіотів», «Друзі Еліота». Утім, найпопулярнішим літературним групуванням стало «Бу-бабу» – «Бурлеск», «Балаган», «Буфонада». Бу-бабу, як на мене, відіграло фантастичну роль саме в плані оновлення української мови. Я не знаю, це як, по суті, переворот філософії Віттгенштейн зробив. Це, якщо так, паралель таку робити. Чи, скажімо, Котляревський, як перехід був зі староукраїнської мови і словесності вже в цю нову українську модель. Протест проти пафосу. Кінорежисер
от, проти такого прямолінійного в літературі якогось, вибачте, оспівування. От, і хлопці вже тоді виникав цей внутрішній протест проти цієї заскорузлості в літературі, проти догм, які, на жаль, деколи лишилися й досі. Особливо читачі хотіли бачити те, що навколо них розгортається, бо хотіли бачити це на сторінках літератури. До речі, це, ну, фактично це сьогодні є, це нікуди не зникло, тому що в нас не так багато з'являється книжкових новинок, у нас не такий насичений книжковий ринок, і читачам і далі є ця, читачів є затребуваність цих от реалій перед дача їх на сторінках книжок. В тим місці, де рук кармелітський і духа святого лежали за 2 метри звук. Хлоп свічив посмертні сліпяні, як смок. Смок з баєк. До речі, ви тоді сколихнули літературний світ, український літературний світ. Ви, знаєте, автобіографічні романи і от про секс ви говорили зовсім по-іншому, так як вчили у школі і так далі, так? Там було кілька моментів, там було кілька факторів, що продемонстрували польові дослідження з українського сексу, з усією цією сенсацією, з усім цим, значить, шумом, з усім тим інтересом ЗМІ, які просто на той час відчували голод на подію. І зовсім не потребували. Культурою ніхто не цікавився, і тому люди просто, значить, журналісти тоді займалися просто тим, що їм було цікаво. А от вона нарешті літературна подія. І головне і принципове завдання, все-таки, яке ця книжка виконала, дійсно це була перша видана в незалежній Україні книжка сучасного українського автора. Живого українського автора, яка мала комерційний успіх. Після першої публікації у 1996 році роман став помітною подією в українському літературному житті. Через відверті еротичні сцени та сміливі міркування про українську та жіночу ідентичність. Це був один з перших феміністичних романів в українській літературі. Польові дослідження з українського сексу перевидавалися 10 разів в Україні. Роман двічі інсценізувався – у Варшаві та у Києві. А все-таки я вас любила. Любила. Це не минає. Хіба осідає на дно. Я вас у собі, мов коштовну каравку, розбила. І душу, як білий обрус, просочило щемливе вино. Українська література, вона була колонізована російським книгарством. І письменникам тоді доводилося показувати і захищатися, говорити, що вони здатні виживати в ринкових умовах. Абсолютно. Але там абсолютно. Були якісь втрати? Без втрат неможливо. І що це було? Ні, ви знаєте, от якраз ні в року, що якщо, а з літературою все, слава Богу. Тобто література в умовах незалежності, от наше перше покоління, котре справді має змогу, скільки б там не плакалися, скільки б не нарікали, але це дійсно перше покоління, яке має змогу писати, що воно хоче, без дамоклового меча якогось, значить, там соціального страху і політичної цензури над головою, яке справді може говорити те, що воно має сказати. Це величезний здобуток нашої незалежності. І тут за ці 20 років, знову ж таки, українська література пройшла дуже от стислі, що називається, строхи, величезний історичний шлях. Я радий вітати вас на творчій зустрічі Ліни Костенко у рамках презентації роману «Записки українського сумасшедшого». Я написала в 93-му році «Покотили Україну до прірви», а зараз вже докотили Україну до прірви. І що, розумієте? І якось звикли, знову ж таки звикли. От. Так, і ще одна річ, дуже важлива. 21 століття, 3 тисячоліття, і я замислилась, як ми входимо в 3 тисячоліття. Погано входимо. У 2010 році Ліна Костенко видає свій перший прозовий роман «Записки українського самошедшого». Поетеса писала його майже 10 років.
Роман написано від імені 35-річного комп'ютерного програміста, який на тлі особистої драми прискіпливо, глибоко і болісно сканує усі вивихи нашого глобалізованого часу. У 2011 році Костенко починає всеукраїнський тур, у рамках якого було заплановано 7 презентацій книжки. Утім, тур було б несподівано перервано у зв'язку із публікацією рядом ЗМІ переказу розмови львівських письменників із негативними відгуками про роман. Я вважаю, що це не найкраще. Ну і що? Не може бути. Слухайте, це не може. Це не надої корів, де сьогодні надоїли там 40 літрів, завтра 45, післязавтра. Це творчість. Я її роману дуже чекав. Я справді був десь в якихось моментах, я був розчарований, нанизано ці всі епізоди. Може, не розвивається цей головний образ цього чоловіка, розчарованого в Україні і таке інше. Ну, але є її просто блискуча поезія. А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має.